Сьома сесія обласної ради розпочалась із технічних неполадок. Через збій системи голосування депутати були змушені ухвалювати рішення руками. Згідно регламенту, роботу розпочали з депутатських запитів, під час яких жвавої дискусії набула проблема забезпечення медичних закладів наркотичними препаратами, без яких лікарі не в змозі проводити планові хірургічні втручання. Причина в тендерних закупівлях, які гальмують надходження препаратів в медичні заклади, зокрема і в обласну клінічну лікарню імені Андрія Новака. Очевидно, це зв'язано з тим, що процедура закупівлі саме цих препаратів в обласній клінічній лікарні затрималася. Для цього бувають такі випадки, коли є скарга від учасників торгів, і тоді процедура затримується, і на сьогоднішній день до 10-го числа, скрім планові оперативні втручання, не можна проводити. Це непроста ситуація. Я запропонував виділити додаткові кошти на статтю медикаменти для обласної клінічної лікарні, для того, щоб трохи обійти процедуру закупівель. Я вважаю, що це грамотний і законний шлях до закінчення процедури, дати додаткові кошти і на ці кошти закупити медикаменти. Однак, в принципі, моя пропозиція була відхилена в зв'язку з тим, що директор департаменту охорони здоров'я запевнив, що з 10-го числа все буде абсолютно забезпечено. Тендерну процедуру закупівель, яка сьогодні діє в країні, особливо в закупівлі медикаментів, негативно оцінив голова. Каже, підняття питання з забезпеченням знеболюючих наркотичних препаратів на сесії цьому доказ. Ми об'являємо на 40 мільйонів, вони знаходять якусь фірму, яка каже, що виконає це за 4 тисячі гривень і об'являє прозоро його переможцем. Ну це маразм за 4 тисячі гривень, що там можна доїхати вже до того місця. Ну, багато нестиковок з законодавством і особливо у закупці медикаментів. Ми вже маємо постійно проблеми, постійно просимо, пересичуємо, постійно клянчимо у угорців, щоб вони передали. Переходячи безпосередньо до розгляду порядку денного, обласні обранці детально зупинились на вже досить болючій темі, а саме надання дозволів на користування надрами, яку цього разу просили два підприємства. Одне з них дозволу не отримало. Януш Термал Ресот, вона не має ні земельної ділянки, вони її взяли в оренду, вони не мають ні коштів, тому що статутний фонд має 200 тисяч гривень. Абсолютно не представили нам ніякої інвестиційної програми, не надали нам бачення, де вони ці кошти мають брати і що воно має бути. Фактично, як ви чули, депутати сказали, що це є торгівля можливостями. Тобто вони хочуть взяти можливості до себе скважини і після цього шукати під це інвесторів. Закінчували пленарне засідання сьомої сесії депутати зверненням до органів центральної влади. Зокрема, присутні обранці одноголосно підтримали прохання зберегти мовлення закарпатської радіостанції ТСФМ.